де колись знаходився в Мукачеві амфітеатр, добре пам'ятають жителі старшого покоління. Зараз ця ділянка знаходиться у власності родини Мукачівського міського голови, що свого часу підтвердила відповідь на запит, яку отримала редакція М-студіо. Земельна ділянка площею 6117 квадратних метрів з цільовим призначенням для будівництва та обслуговування майнового комплексу амфітеатр була продана рішенням сесії 2008 року. З часом виконком погодив надання умов для будівництва торгівельно-розважального комплексу з офісними приміщеннями на об'єднаних власних земельних ділянках по вулиці Садова 30, Садова 28, 26В, 26В2-3 з присвоєнням поштової адреси Садова 30. Цільове призначення земельної ділянки для будівництва та обслуговування майнового комплексу амфітеатру, будівництва та обслуговування житлових будинків та торгового закладу, власник товариство Мукачівський інститут меблів. У свою чергу власниками товариства МІМ Мукачівський інститут меблів є рідний брат та дружина Мукачівського міського голови Андрія Балоги. Амфітеатр у Мукачеві, нагадаємо, досі не запрацював. Ще у 2008 році покупець мав зобов'язання побудувати амфітеатр за власні кошти для громади міста, тому й викупив земельну ділянку за відносно недорогою ціною. То й чому ці умови змінив, на яких підставах, адже вже згідно рішення виконкому від 30 серпня 2011 року йдеться про будівництво торгівельно-розважального комплексу з офісними приміщеннями, попри те, що цільове призначення цієї земельної ділянки у 2008 році було як амфітеатр для громади міста, можемо тільки здогадуватися, амфітеатру Мукачево немає, зате має ділянку з певними спорудами від товариства МІМ. А в самому центрі Мукачева, за високою огорожею між вулицями Чехова та Валенберга, теж знаходиться приватна територія, яка теж, як не дивно, у власності людей, близьких до родини міського голови. Очевидно, з високих кабінетів ратуші ці приватизовані ділянки в центрі Мукачева не видно. А не видно, очевидно, тому що стосунок до їх приватизації мають ті, кому зауваження з цього приводу робити в місті номер один просто не прийнято. Ну а чому б тут не зробити гарний парк? Місцина історична, є де прогулятися дітям з батьками. Чим було б недоречно? Однак тут все за високими мурами. Краще би був парк, тому що і всі діти, які ходять сюди в парк, вони хочуть про площадку якусь, де займатися можна все. І тут вистачає місця для того, щоб зробити нормальну площадку. Ця територія пустує десь років 10 вже. 10 років ніхто нічого не робив. Тепер десь півроку вирубали тут усе. І не знаю, що кажуть, буде стоянка машин чи що. Не знаю це точно. Ну, ту дому зробити, ви кажете, для дітей. Щось, аквапарк. Нас обгородили тепер, та й не розумію, що до чого, як що буде. І ще одна ділянка вже площею майже 11 гектарів від Червоної гори і майже до поста патрульної поліції на об'їзній дорозі Мукачева. Ці землі так само у приватній власності, звісно, що офіційно оформлені вони на різних людей, на так званих підставних осіб. Але насправді, чиїми є вони у Мукачеві, можна тільки здогадуватися. Ну а тим часом, поки народний депутат від Мукачева радить зробити парк на приватній території в Росвигові, право власності, на яку доведене вже багатьма судами, чому б не зробити кілька парків на тих землях, про які офіційно у звітах не говорять. Тож і виходить, що своїм все, а іншим поради.